Більшість порошків, які пропонує український ринок, майже наполовину складаються з фосфатів. Ці сполуки вважають одними з найагресивніших забруднювачів води та поверхневих вододжерел. Вони розкладаються у природі десятками років і завдають неабиякої шкоди довкіллю, потрапляючи у водойми. Там вони викликають масове розмноження одноклітинних водорослей та типу сильнозелених, які отруюють фактично середовище існування для риб і інших організмів. Значить, такі води вже є непридатними, будемо казати, для життя, тому що вони блокують поступання кисню і так далі. Окрім довкілля, порошкові фосфати шкодять і людському здоров'ю, зокрема алергетикам, наголошують лікарі. Звичайно, найбільше страждають алергіки, які мають шкірні проблеми алергії, такі як атопічний дерматит чи контактний дерматит. І саме фосфати можуть провокувати загострення цих захворювань. Крім того, можуть бути загострення інших захворювань шкірних, не тільки алергічних. Виробники миючих засобів, якщо парламент заборонить фосфати, готові переорієнтувати свої виробництва. Однак попереджають, безфосфатні порошки коштуватимуть дорожче. Бо ж один наповнювач треба буде замінити іншим, аби не втрачати якість порошку. Можливо, могли би бути дещо дорожчі, щоб мати ту ж саму миючу здатність. Потрібно, наприклад, дати досить дорожчий комплексоутворювач, але трошки навіть більше поверхнево-активних речовин, які, в принципі, є дорожчі за фосфати. Частина львів'ян уже давно користується екологічно чистими порошками. Споживачі кажуть, краще інколи переплатити, натомість зберегти здоров'я та довкілля. Витрати на порошки, там, на побутову хімію, вони є дуже невеликими в сімейному бюджеті. От, і відповідно ми не можемо, ну, це не є так дуже накладно для сім'ї, наприклад, там, купувати трошки дорожчі і краще побутову хімію. Ті порошки є дорожчими в порівнянні з іншими пральними засобами, проте вони впливають на навколишнє середовище не так негативно, як впливають інші пральні засоби, і також вони не викликають різних алергічних реакцій. Попри те, хіміки зізнаються, новий законопроект довкіллю не допоможе. Порошкові фосфати – капля в морі у порівнянні з фосфатними добривами, які застосовуються на сільськогосподарських угіддях. А запропонований законопроект – ймовірно, лобіювання інтересів окремих виробників миючих засобів. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.